Сьогодні день Святого Миколая. Для християн це свято особливе. Постать святителя овіяна легендами і дивами. Як вшановували пам'ять чудотворця віряни, бачила Ірина Розова. Святкова служба у столичному Покровському монастирі розпочалася ледь не зночі. На світанку віряни поспішали у храм помолитися Святому Миколаю. За мир, добробут та заступництво в часи скрути. Це таке сімейне свято, яке хочеться провести спочатку молитовно в церкві. Попросити у Святого Миколая всіх благ, здоров'я, милості Божої, щоб Святий Миколай за нас молився на небі у престола Божого. Святитель Миколай, якого називають чудотворцем, один із найшанованіших у християнстві святих. Він народився у 3 столітті та жив на території сучасної Туреччини. Своє життя присвятив служінню Богу та допомозі людям. Святий Миколай – це великий угодник Божий, який не перестає творити добро. Навіть залишивши землю, він допомагає людям завжди, особливо тим, які звертаються до нього з молитвою. І ми сьогодні молимося Святому Миколаю, щоб він випросив у Бога для нас мир, благословіння, щоб були гаразди і в наших душах, в наших сім'ях, і в нашій державі. Боровся святитель Миколай і за чистоту християнської віри. Він на Першому Вселенському соборі утвердив місці з іншими єпископами те, що Ісус Христос є Син Божий, рівний в славі, в божественній природі, з Отцем Небесним і Духом Святим. Сьогодні ми дякуємо святителю Миколаю за його молитви. Ми дякуємо за його любов до нас. Через святителя Миколая Господь явив безліч чудес. Тож дива у цей день чекають і дорослі, і діти. А малечі бажано приділити особливу увагу. Даріть дітям радість, тому що діти – це наше майбутнє, це наша держава, це наша церква, це царство Боже. Господь сказав, не забороняйте приходити до мене дітям. Тому, і ще раз прошу, навчайте, кажіть, що це не якийсь там є фокусник, а це є Микола Чудотворець, який близький до дітей, і нехай він допомагає всім. А ще з Дня Святого Миколая починається одна з головних різдвяних традицій. Саме у це свято українці запалюють новорічну ялинку. Ірина Розова, Василь Мінавщиков, подробиці, телеканал «Інтер».